були всілякі звинувачення. В тому числі і я був, пам'ятаєте, замішаний там в першому каналі, коли ми прийшли з Ігорем Мірошниченком, і на нас там ціла була, так мовити, розгорнута всіляка річ з приводу знищення нас як громадян України, які підняли руку на демократичні основи в нашій державі. Але як потім виявляється, що це все, знову ж таки, ті речі, які спрацювали на позитив. Бо, мабуть, ця стихійна люстрація, яка відбулася тоді, що мене дуже зачепило, бо як громадянина України я розумію, що в той день, а я його запам'ятав на все життя, коли парад і концерт йшов в Москві, це транслювалося в Україні по першому каналу. Це для мене зрада дика, яку навіть слів ніяких не треба вживати. Але виявляється, бувають такі речі, де будь-який поступок можна абсолютно під якимось іншим кутом розглядати і зачіпати ті теми, які потім можуть стати, так би мовити, в звинувачення того чи іншого поступку, який стався.